25-26 лютого у Кропивницьку проходив відкритий чемпіонат Кіровоградської області з хортингу, у якому взяли участь 7 спортсменів з Первомайського району. Вікова категорія учасників була від 9 до 13 років, від 16 до 19 і від 18 до 35 років. Загалом найменші представники Федерації з хортингу Первомайського району досить гідно представили себе на змаганнях, але їм не вдалося здобути призові місця. Натомість більш старші по віку здобули перемоги у важких двобоях з суперниками. Наші представники вікової категорії 16-17 років – Колесник Іван, Бульба Владислав і Ковальчук Сергій представляли цю категорію, вони виступили дуже чудово. Колесник Іван провів 4 поєдинки, дуже тяжких 4 поєдинки з кваліфікованими спортсменами. І здобув перше місце, дуже тяжко, провівши дуже чудові бої, закінчуючи їх достроково. Більшу частину своїх боїв він закінчив достроково, частину закінчив по кількості переваги в балах. Потім Бульба Владислав також провів декілька боїв. Перший бій він закінчив достроково бойовий на ногу. Цей момент навіть зайде в мікс на Кубок Європи, на представлення Кубку Європи. І фінальний бій він з перевагою кількості балів закінчив також з перемогою, зайнявши тим самим перше місце. Ковальчук Сергій, він був представлений вперше. Всі попередні представники вони вже займалися дуже давно і виступали. Це не перші їхні змагання були, навіть деякі. Колесник – це наш чемпіон світу в 2016 році. В Трускавцях був проводився чемпіонат світу, він там зайняв перше місце. Тому, якби можна сказати, цей результат був нормою для цього спортсмена. Ковальчук Сергій поїхав вперше за 2 місці займань Федерації хортингу. І показав дуже чудові також бої. Перший поєдинок він закінчив достроково, больовий на руку. Другий поєдинок у нас був дуже складний. Він психологічно не був підготовлений вже на другий бій, і тим самим в нього була поразка. Але настроївшись, він виборов своє третє місце, закінчивши його достроково больовим на шиї. Потім представником нашої шейкової категорії 18-35 років, це був Кутецький Роман. Він також провів дуже хороші поєдинки, красочні були дуже. Спортсмени дуже кваліфіковані були, суперники в нього. І він завоював друге місце, також вийшов в фінал, але в фіналі чуть-чуть не хватило по техніці довести це до кінця. Також у нас був ще з Лисої Гори Фока Богдан. Це учасник категорії 18-35 років до 75 кілограм. Він також прозаймався дуже короткий період часу, 2,5 місця. За моїм рішенням я відправив його на змагання для того, щоб людина отримала більше досвіду, отримала більше техніки, побачила, освоювалася, тому що надалі ми плануємо також участвувати з ним. Він технічно вже зрозумів свої помилки, ми над цим будемо працювати, щоб покращити свій рівень. Самі ж переможці досить скромно розповідають про свої перемоги та двобої. За словами хлопців, довелося не лише боротися з суперниками, а й самі з собою. Адже потрібно було загартовуватись не лише фізично, а й психологічно. У мене було 3 бої, у яких перший бій я здобув перемогу, бої були важкими, оскільки представники були більш кваліфікованими та були більш опитніші. Провівши 4 поєдинки в категорії сутичка, поєдинки були дуже важкі. У зв'язку з тим, що були проблеми зі здоров'ям, перший поєдинок був дуже важким, тим, що стан здоров'я не дозволяв працювати активно в бою, так що перша перемога вдалася дуже важко. А на наступні 2 поєдинки настроївся, як можна сказати, війшов в азарт, здобув ще 2 перемоги. Провівши 2 поєдинки, в яких здобув перемогу, поєдинки були дуже важкі, але я зумів вибити перемогу. Перший поєдинок я зумів здобути перемогу больовим захватом на ногу. Другий поєдинок я виграв за більшою кількістю балів.
Федерація з хортингу в Первомайському районі досить молода. Вона діє трохи більше 3 років. Тому тренер дуже задоволений результатами своїх спортсменів, які займаються, не дивлячись ні на що, і мають величезну жагу до перемоги та покращення власної техніки ведення бою. Я задоволений цими результатами. Наші спортсмени дуже хорошо виступають, показують свій рівень, вчитуючи те, що вони займаються деякі 1,5-2 роки, деякі 2 місяці. Ну, тобто наша федерація в Первомайському районі, вона якби молода, їй всього 3,5 до 4 років, але ми маємо значні успіхи, значні результати. Ми постійно участвуємо в змаганнях, в різних рівнях і в різних апостасіях цих змагань, тому що хортинг, він дає можливість кожному участвувати. Хто не вміє битися, у нас є для цього боротьба, хто вміє хорошо битися і боротися, у нас є для цього свій розділ двобій, хто любить сутичку, у нас є для цього сутичка. Всі, ну, хто любить показувати красиві форми, у нас є форми. Ну, тобто хортинг – це універсальна, і тим паче це національний вид спорту, який дає всім можливість реалізовувати себе повністю. Спортсмени та тренер виказують величезну подяку батькам та усім небайдужим, що долучилися до підготовки участі в даних змаганнях. А також поділилися з журналістами телеканалу ОУ та своїми планами на майбутнє. Наразі первомайські хортингісти готуються до чемпіонату в Києві, що проходитиме 25-26 березня. А також мають намір взяти участь в Кубку Європи. Тож редакція телеканалу може побажати нашим спортсменам наснаги та лише збільшувати кількість перемог.